Ну і далі, друзі, жителі в столиці закликають не викидати використані газові балончики, а здавати у відповідні контейнери «Київкомунсервісу». І далі ці відходи будуть використовуватися на благо Збройних сил України. Більше про цю ініціативу дізнавався наш колега Святослав Тромса. Він з нами на зв'язку і готовий розповісти, що це за балончики, як вони їх перезаряджають, скільки вже їх зробили і, словом, куди далі вони направляються. Та, вітаю, Тарасе. Ну, ініціатива тільки от була запущена, але це звичні нам туристичні газові балончики, яких дуже багато у киян і у інших українців після, знаєте, початку масових відключень світла. І ми зараз біля головного офісу «Київкомунсервісу», ось поруч зі мною пан Роман, який вже тримає в своїх руках газовий балончик. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, от саме такі балончики, я так розумію, можна здавати у ваші контейнери «Київкомунсервісу»? Так, так, звичайно, це звичайні туристичні балончики, вони є у кожного. Для того, щоб їх здати, ми спеціально створили отакі от наклеєчки. Тут є QR-код нашого телеграм-боту. Людина може здати звичайний туристичний балончик, викинути і одразу повідомити нам через телеграм-бот, що вона здала цей балончик. Також я наголошую, що балончики мають бути пусті і не деформовані, не побиті. Цей далі балончик ми будемо передавати волонтерам. Це волонтерський штаб територіальної оборони Бухівщини. Вони з такою ініціативою до нас звернулися, ми їх підтримали. Вони будуть заправляти ці балончики і передавати на Збройні Сили України. Зараз такі балончики дуже потрібні, заправлені. Тобто ми фактично викидаємо ці балончики в відділ для батарейок, який раніше використовувався. Це безпечно, скажіть? Тимчасово цей проект працює поки так. Ми викидаємо в цей відділ. Пусті балончики безпечні, звичайно. Тому нічого страшного в цьому немає, можете спокійно викидати. Ми одразу будемо їх забирати, приїжджати спеціальний автомобіль, який буде курсувати і забирати ці балончики. Скажіть, будь ласка, якщо у людей, припустимо, є там інші типи газових цих балончиків, там трохи ширші є для газових горілок, якщо знаєте, що робити з ними, чи можна якось безпосередньо там вам привезти їх там на виробництво? Так, так, звичайно, звичайно. Балончики, які не влазять в отвір, і у вас вони є, ви можете привезти до нас на офіс, це Кудрявська, 23, або до нас на базу виробничу. Ви можете дзвонити нам по телефонах, контакти є всі у нас на сайті, балончики будь-якого виду. Зараз до нас звернулися вже люди, які хочуть здавати заправлені балончики, щоб допомогти Збройним силам, що ми дякуємо, звичайно, людям, які так відгукнулися на цю ініціативу. І, будь ласка, привозьте, дзвоніть, можливо, ми приїдемо, якщо потрібно, заберемо. Тому що це дуже важливо зараз. Це ви заберете це все безкоштовно, якби так. Людям не треба за це платити, так? Ні, безкоштовно збираємо, звичайно. Скажіть, за ці кілька днів ви кажете, що вже є активність якби серед киян, тобто люди самі телефонують та й вже щось зібрати вдалося? Ну, у нас зараз 12 десь приблизно балончиків, є вже повідомлення, зараз будемо організовувати якусь логістику, щоб збирати вже готові балончики, які вже здали. Добре, я вам дуже дякую, пане Романе, дякую вам за цю ініціативу і бажаємо успіхів у зборі балончиків, і ми будемо в цьому допомагати. Дякую вам і хочу наголосити, що у Києві є 206 контейнерів для збору шкідливих відходів, і це вже звичні нам отакі помаранчеві бокси, раніше туди ми скидали, ну і зараз, в принципі, продовжуємо ртутні термометри, батарейки і використані енергоефективні лампочки. І тепер у відділ для батарейок ми можемо скидати ось тимчасово газові балончики. Мапу з цими контейнерами можна знайти в мережі. Я попрошу, щоб зараз її показали. Тобто там детально розписана адреса кожного із контейнерів. І, власне, якщо ви його знайшли і викинули туди газовий балончик, то ще раз нагадуємо, що можна сканувати QR-код і повідомити через телеграм-бот, що саме тут, якби ви вкинули газовий балончик, і працівники «Київкомунсервісу» приїдуть, заберуть його і далі вже перенаправлять на інші свої виробничі потужності. Тож, отака ініціатива, долучаємося і справді газових балончиків, я думаю, у нас дуже багато, тому всі ми разом зможемо таким чином допомогти Збройним силам України. Тарасе, тобі слово. Святослав, дякую. Тобі, як завжди, от від тебе, знаєш, повноцінна інформація, що, де, коли, як. Ну, приємно, приємно. Дякую тобі.